Доброго дня. Зараз зустрічаємось з дівчатами і йдемо в Monkey Forest. Ну, з назви понятно, що там буде. Буде багато мов. Так що запасись водичкою і йдемо. Тут на підході вздовж цієї дороги до Monkey Forest з кожної сторони ось такі скульптури. Ось, бачите, там всюди, там теж, з кожної сторони їх багато. Ось це така дорога, яка веде вниз до Monkey Forest. І всі заклади тут якось називаються на честь мав. Ну, багато. Не всі, звичайно. О, бачите, Monkey Forest Entrance. Тут, до речі, багато закладів прикольних по дорозі до Monkey Forest. Хотіла спізнитися, але, як завжди, я раніше приходжу, тому що дівчата завжди спізняться. До речі, коли я в Варшаві, то я зазвичай та людина, котра спізнюється, але тут я не з тими людьми, вони теж спізнюються, як я, тому мені доведеться чекати. О, ненавиджу чекати. Поки чекаю, купила собі якусь хрінь. Ось такий тут вхід. Вхід, до речі, не безкоштовний, коштує 80 тисяч з одного. Тут рибки плавають. Вау. Нам, як завжди, везе, як і всім зараз тут, почався дощ. Дивіться, які смішні. Ми вирішили зайти під дощем. У мене є кепка. Бля, щось мені не подобається вже ця ідея. Блін, сильно мокре, Ріл. Там місяць не навісом може. Давайте під навісом реально постоїмо. Ось такі тут джунглі. Заходить сонце, можливо, зараз закінчиться дощ. Вау, як прикольно всередині там. Ось тут ми сховаємось. Она мертвая. В жизни они подлее выглядят. Они все на фотографии. Щита. Макар. Зачем мы будем стоять, смотреть на это? Я такого еще не видела. Так он маленький. Съемка порно. Смотри, видела? Это съемка изнасилования. Изнасилование. Не подходи, может, тебя тоже сейчас изнасилуют. Блять, ты хочешь, чтобы был какой-то эпичный момент? Да ему похуй на меня. Он просто сейчас в таком хорни вайбе, он еще просто другой обезьян. Идем далі, спускаемся. Нам пофиг на дощ взагалі. Нам просто насрать. Ми вместе с природой. Вот такие-то джунгли. А селфи еще можно вставлять в Инстаграм? Типа она держит. Это еще модно вставлять селфи в Инстаграм? Короче, не можна дивитись мавпі в очі. Тут все ворують. Не можна їх кормити теж. І не можна забирати їх діток. Вони, бля, так хотілося. А це їх кормушка, короче, вони тут хавали. Червоний батат якийсь. Кукурузка. Смотри, как он близко. We are so close. I feel so close to you right now. Не, вона їсть. Да, і ззаді теж. I feel so close to you right now. Я вже делаю какие-то макросъемки. Кухает. Да, уже ближе. Бля, как кусает смешно. О, дивіться, як гарно тут. О, яка велика.
Но он, кстати, да, такой комфортик. Комфортик? Подойди поближе, узнаешь, какой он комфортик. Ну, он, кстати, комфортик, говорит. Ну, он мягенький такой, кругленький, пухленький. Ты реально макросъемку устраиваешь? Он такой в печали, я говорю. Тупо ему в лицо смеют. Бля, реально. Ну, ты в порядке? Бля, он реально сет. Поэтому сделаем еще пару кадров. Такая. Что, вспышка? 0,5 со вспышкой давай. О, ты сделаешь сейчас селфи. Вот это. Я вам говорю, он типа не настоящий. Он не настоящий. А смотри, никто так близко, да, знаешь? Никто не осмелился так к Дамблдору близко подойти. Сейчас я вам фотографию. Блять, меня сейчас уничтожить. Это мое. Мой бой. My boy. Все, он теперь с нами тупо буду гулять. Да, он очень комфортный. Накачанный чем-то. Завоз новый. Там банда вылазит. Опа. Нужно быть осторожным. Малой ко мне идет. Нельзя его гладить. Да? Смотри, у нее девочки, там... Девочки, что ты тут уже как-то... Нет, это нормально. Это нормально. Реально, они нормальные ребята. Их там очень много. Охереть, сколько их. Вот, я хочу их на мысле забрать. Ты слышишь эти звуки? Ты на поясе стоишь. Да. Да не их как будто выгоняет кто-то. Вы готовы туда пойти? Нет. После тебя. Там люди есть. Пошлите. Не. Может, они с другой стороны зашли туда? Нет, они все равно. Какой-то странный вайб. Вот они все и бегут туда кормить, есть, наверное. Вау, да и те, как краса. Аудиотур. Який гарний баранчик. Вау, какой малыш, давите. Лёша, это еще что такое? Не спляй. Что он робот? Дурдом,
Що він робить? Так, да, да, реально. Давай, чисти меня. And Molly would $20. Тут навіть кафешка є на території. Коротше, тут є така клітка. Так, і всередині в мапи з інвалідністю, так сказати. Сліпі та без кінцівок деякі. Під захистом. Смысле 95. Наташа выбирает бабусе штанцы. Давай выберем цвет. Выберем? Давай выберем. Есть красный вот такой. О, красный мне точно нравится. Для, да, к жінки. Справжньої, мудрої жінки. Це теж хороший, да. Да? Загробний. Хорошо, а это нам не подходит. А вот этот бордовый. Ну, это просто колхоз. Да, мне здесь червоний найкраще буде. Червоний? Червоний. Красний? І він найбільш балійський, реально. І він буде її прикрашати, я впевнена. Так, з білими волосами. Коротше, сидимо в такому рєсіку. Він прикольно виглядає. Дуже затишно тут. Меню дуже м'ясне, тому ми замовили якісь непонятні vegetable штуки. У мене така собі бебі салатик. І гарлік зверху. Наташа взагалі не зрозуміло, що макати просто грінками сюди. Оце називається... Сир, і томати. І сир з томатом, вау. А це називається, извините мені, рошен салат. Картошечний русский салат, да, з тунцом. Тунець, густики. І це якась іспанська штука. Прикольно? Да, тільки не знаю, чому це рошен на нього. Ну, нічого. Чеснок. За те, що вони нас не слали? Так, це, звісно, смішно було. Смішно. Тепер наступний якийсь пирожочок іспанський з сальсою і всередині крім і корн, щось таке. Але всі варимо, звісно. Короче, мы замовили шоты какой-то херни. Stand with Ukraine называется. Да, навіть вона п'є. Навіть Кристинка сьогодні. Ладно, навіть Кристинка сьогодні, девочка. Не на вумер начинаю, интересно. Не, не, не. Кого? Я начну с малинки. За этот вечер? За нас. Мы не хотели пить. За Бали. За Бали. Заебаны с вашим балем. За отпуск. За отпуск. За зиму. За зиму, говорит. Так ты, наоборот, до этого не работал. Я работала до конца сентября. Так ты месяц не работала перед выездом. Реально? Ты месяц не работала. Ты уже месяц отпуска. Нихуя. Не, уже начала работать. 2,5 месяца.
Подожди. Перепила, походу. Она даже не пьет. Подождите, стоп. А у тебя в декабре я работала, в январе уже меня уволили, но я работала 2 раза в неделю. Зайшли в рандомну кафешку, щоб замовити байк, а знайшли прикольне місце. Мила упаковка. Тут дуже дешева їжа. І веганського дуже багато. Кукіс такі. Ми взяли 2 кешві куки. Оці штучки просто топ. Original flavor. Там є ще спайсі, теж прикольні. Я просто дуже люблю чіпси з васабі. І вони в Європі, їх чомусь так мало. І вони якісь такі дорогі, і мало в пачці. А тут ідеальні. Ось ці просто топ. Доброго дня. Я вирішила тут зробити таку невеличку дегустацію. Коротше, я взагалі не бачила, щоб в Європі такі були штуки. Якісь булки солодкі, але всередині типу сир. Їх дуже багато в супермаркетах. Я взяла просто декілька. Треба було більше взяти для відео, але спробуємо якусь базу. Собик дуо кокоплей. Ну, я не вмію читати на їх мові. Тут 2 штучки. Коротше, походу якась молочна просто булка з шоколадом і сиром. О, чоколад and cheese. Ну, пахне, знаєте, як пахне, як 7 Days круасани оці запаковані. О, можна так от якусь хвилинку. А, може воно так і спеціально зроблено, бо тут лінія, і воно по лінії прям і розривається. Чоколад. Вона така м'яка, мені дуже подобається ця текстура. Це от азіати, вони люблять ось таке, все таке м'якеньке. Я трішечки відкусила, і тут вже немає шоколаду. Сиру щось я не почула. Просто як дуже м'яка булка, в Європі такі продаються. І трішечки наповнююся шоколадом. А де сир? Ну що, сиру не бачу. Може сир сам в булці, типу? Ну коротше, булка з шоколадом. Сиру я тут не побачила, ріл. Деякі люди люблять такі булочки просто. Добре, давайте спробуємо next. Чизкейк. Виглядає теж як булка, чесно кажучи. А, 200 калорій в такої штучки. Блядь, що так важко? Пахне маслом вершковим, сильно пахне. Дуже прям. Ніби то шматок масла понюхала. Ну, як бісквіт. Це реально бісквіт. Який чизкейк? Що за найобка знову? Він такий м'який, просто капець. Але це просто бісквіт. Дуже м'який, легкий вершковий бісквіт. Чизкейк. Просто мені поняття немного попутане. Ось такий обзорчик. Може ще щось прикольне куплю, то познімаю. А взагалі я їду скоро в іншу країну. І там я познімаю влаштик якоїсь прикольної їди. Коротше, я почала далі їсти цю булку. Тут, виявляється, все-таки є сир. Знайшла новий веганський ресторан, ось так називається. Це у нас буде салат з тофу і темпа, якийсь їх спеціальний special creamy sauce. І дуже мило всередині, і ціни нормальні, до речі. Так що раджу. Треба ще сюди прийти, в них дуже багато позицій цікавих. Маша. Шкарпетки одягає. Зараз буде зато мода, знаєте, цей шортики короткі, батальйонці, да, да. Все чесно. От тобі вже посуду, до речі, Оля посуду. Вон просто ідеально. Я теж так казаки. По маслу. Да. Внутрі. Казаки. Казаки точно, так. Да. Збираємо речі у
камеру схову. Ось. Одну, так? Да? Ну, давай. Так, ось такий тут плейс. І зараз ми будемо ганяти на оцих штуках, на квадроциклах, а потім ще будемо на лодки спускатись. Але я не знаю, чи я зможу знімати це. Беремо хельмети. Нас ще, походу, буду знімати фото-відео. Там було написано, що відеографи будуть і так далі. Зйомочна група. Так, я вже зарядилась таким дерьмом перед цим. Він зараз вам буде пояснювати. Я взагалі, якщо що, перший раз на квадроциклі. Сподіваюся, що все буде в порядку. Я взяла собі пакет, бо ми будемо під водопадами. Зараз положу в нього телефон. Я ось сюди кладу. Так, у нас підстоп. Перекус водою. Нам водичку дали. Блін, він нам, коротше, фотки знімав. Ось, у нас буде фоторепортаж. Єее! Так що все, у нас будуть фоточки. А Наташа курить за рулем, пофіг вообще. Що за квадроциклом, що за скутером вообще, типа. У мене теж валяла везде в пакетах. Ми вже змінили локацію. Зараз будемо на лодку кататися. Оставили в этом очень замечательном, безопасном месте нашу вещь. А, хотя мы забрали телефоны, да, поэтому пофиг. Не, я не забрала. Я а, ты оставила? Да. Safety first. Можно виски полу тоже? Можно бенталк с собой взять? Не, мне так надоело. Будем честными. Не, Смирнов вот этот. О, кстати, я его не пробовала. Фу, и хорошо, что ты не пробовала. Почему все Янгхур не выходит вверх? Я видела, как Янгхур бьет Смирнов. Он ужасный, от него такой бадун. Да, а сколько ты выпил? Две как-то. Две? С тобой, да. Я когда не была. Нет, когда была с тобой. Okay. Помнишь? Yeah, okay. Мы в Лувату. Or maybe you wanna smoking on the way later? Yeah, she wants to smoke on the way. Then. For sure. Yeah, okay. Давай не будем. Давай не будем. Надеюсь, что я не захочется курить. Так, идем копать огород. Так, видишь нас? Нас 6. Кто здесь самый сильный по рукам? Сами ставки. Очевидно. Ты? Да. Я же говорю, очевидно. На машинке едем сейчас? Я пропустила день рук. Так, нас засадили, короче, сюда. В тюрьму. Ну, сейчас будет такая упаковка, трамбовка. Окей. Окей, let's go. Так. А, вот зачем мы приехали копать рисовые поля. Go. Говорит, можно позже позаплатить. Та не, у нас уже будет и так. Тут так гарно. Ой. Осторожно. Надо не смотреть по сторонам. Тоже, да, уже занимаешься фокусами. А тут у нас. О! Короче, дивіться, у нас буде 200 степс вниз і потім 200 степс наверх. Дивіться. Ти не познімаєш, блін. Що ти робиш при танцівку якусь? Я думаю, мені показалось, или? Все, ми в джунглі заходимо. Я роблю контент. Да. Так, все, ми вже тут. Зараз будемо загружатися в ці лодки. По 6 осіб із інструктором плисти кудись по річці. Ось наш інструктор, і це, походу, наша лодочка буде.
тому що поплили. Так, ми, коротше, зупинились на ось такому ватерфолі, і всі пофоткаються. Дивіться, який невеликий. Вау! Нам вже зробили фоточки. Тут, до речі, можна нас іноді пускають просто так плавати течією ріки. Прикольно те, що дуже мілко, тому просто можна плавати на спині з жилетами. Весело. У нас такий цей наш ведучий, там вона у нас такий веселий, у нього такі жарти прикольні. Ой, ми, коротше, у нас підстоп, і дивіться, яка тут тусовка з драм-н-бейсом. Можна брати там бінтак собі, кокоси, якісь снеки і танцювати. Нормальна музика? Все, це типу три лодки десь стоять. Топ. Обломчик. Я вирішила все-таки взяти бінтак. На мене просто поділа та фігня, що я стою, підходить наш інструктор і каже мені: а ти що, не п'єш бінтак? No. Later. Я така, бля, я що, реально? Нас заманювали з тобою водітелі собі на лодку. Блін, а ти заметив, що здесь у них на Балі популярні ці тоннелі делають, чуваки? Чуваки з тоннелями часто ходять. Да, я заметив. Нас вже привезли обратно, і ми ось в такому рейстику. Прайс екскурсії входить ще ланч. Там відкритий буфетик, ми набрали собі все темпе, рис, овочі і ці хрустики їхні. Там карі такий, так? А, тут і тофу теж. Ой. І капусту не брали. Дуже смачно. Аэропортик Денпасарі. Все, відлітаємо. Добавити.